Харків'яни відсвяткували 205-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Пишається калинка, я Біля пам'ятника відбулося театралізоване дійство, присвячене великому українському політичному та культурному діячеві. Вірші та пісні на поезії Шевченка виконали актори, студенти та школярі. Після виступу шанувальники творчості українського поета, представники громадських організацій, обласної та міської влади поклали квіти до монумента Кобзарю. Безумовно, це велика подія на всіх теренах України. І я вважаю, що таким патріотом, як був Тарас Григорович, сьогодні повинен бути кожен. Я глибоко впевнений про те, що його діяльність прагнула одного. Те, щоб український народ був вільний, те, щоб Україна була незалежна. І на сьогоднішній день, так як любив Україну Тарас Григорович Шевченка, мабуть, не любить ніхто. Також святкові заходи з нагоди дня народження Тараса Шевченка відбувалися по всій Харківській області. Ольга Куріленко, медіагрупа «Об'єктив».